Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. В українському Криму вибухи лунали цієї ночі. Лунали вони в тимчасово окупованій Керчі і навколо неї. І йде мова про те, що цих вибухів було приблизно 20, і місцеві мешканці повідомляють про можливі влучання навіть по Керченському мосту, по Керченській переправі, і визнають, навіть на рівні окупаційної влади, визнають про те, що відбулися влучання по паромах, які курсують через Керченську протоку. Ось ми бачимо, зокрема, велику кількість підбірку коментарів і вражень місцевих мешканців, які живуть у Керчі і навколо неї, і діляться тим, що вони чули і бачили цієї ночі. Кажуть, що все місто прокинулося, що ударів було приблизно 20, що вони дуже налякані, що це повна жесть, що, ймовірно, місто зачепило, і дуже близько лунали вибухи. І так виглядає, що не вдалося збити ті ракети, які долітали до Керчі. Росіяни, звичайно, задіяли систему ППО дуже активно, оскільки міст вони обороняють як зіницю ока, і всі засоби кинуто на те, аби атаку на міст відбити. Ми бачимо, як піднімаються вгору ракети систем протиповітряної оборони в районі Керченського мосту. Це саме спалахи від них у нічному небі над Кримом зазняли, зафіксували мешканці Керчі, прилеглих населених пунктів. Тобто намагалися збити повітряні цілі, але вибухів було дуже і дуже багато, вже повторюсь, як кажуть місцеві мешканці. І знову ж таки були і влучання, принаймні по паромах, які через Крим курсують. Причому мова йде про те, що зачепили ці ракети, або навіть суттєво пошкодили, а то і знищили 2 пароми і залізничний, і автомобільний, які курсують через Керченську протоку. Отже, перекривали росіяни, звісно, що рух через протоку і через міст, зупиняли автомобільний рух, зупиняли залізничний рух через Керченський міст. Ну і так званий радник так званого голови Криму Аксьонова, гауляйтера, який там працює на кремлівську окупаційну владу, Крючков, поширив інформацію з посиланням на свого, знову ж таки, так званого міністра транспорту Ніколая Лукашенка про те, що 2 пароми постраждали в Керчі від збитих уламків ракет. Ну, це доволі звичне формулювання для російських різних губернаторів, чиновників, ну і тих, хто представляє окупаційну владу на тимчасово окупованих територіях. Звичне формулювання, вони не визнають прямі влучання ніколи фактично, але кажуть, що десь там осколками щось зачепило. В цьому випадку вони намагаються, принаймні у своїх звітах, мінімізувати шкоду і пишуть про те, що під час відбиття атаки по об'єктах транспортної інфраструктури у Керчі постраждали від уламків збитих ракет 2 пароми, автомобільний і залізничний, пошкоджено скління надбудов, ну, тобто буквально фасади будівель, причалів, де ці пароми базуються, куди вони якраз курсують. Жертв серед моряків і цивільних нібито немає, і відбувається оцінка ушкоджень паромної переправи. Кажуть, що її відновлять роботу цієї переправи найближчим часом. Ну і просять, звичайно, місцеве населення дотримуватися спокою. Таке повідомлення поширив один із представників окупаційної влади Крючков. Ну, але місцеві мешканці, як вже було сказано, дуже і дуже сумніваються у цілісності і неушкодженості Керченського мосту. Кажуть, що вибухів було аж занадто багато, аби вірити в те, що нічого ніде не зачепило. І запитують одне в одного, чи цілий міст, хто що бачив, і зрештою з'ясовують вже на початку нового дня, чи справді цей міст, ця будівля, ця споруда встояла цього разу. Росіяни також пишуть про те, що до початку цієї атаки на Чорне море вони зафіксували появу американського розвідувального безпілотника RQ-4B Global Hawk. Його маршрут ми бачимо зараз тут на фото. Це кадри і скріншоти із відповідних сервісів, які
якраз пеленгують переміщення повітряних суден, літаків із, власне, радарів, із супутників. І от телеграм-канали російські, такі як ШОТ, поширили, мовляв, місце, район над Чорним морем недалеко від Криму, але ближче, звичайно, до турецького берега. Це не абсолютно навіть не окупований повітряний простір України чи не повітряний простір Росії, якщо йде мова про східну частину Чорного моря. Це, власне кажучи, ближче до Туреччини або нейтральні води. І от у цьому повітряному просторі нейтральному нібито з'явився американський розвідувальний безпілотник Global Hawk. І, мовляв, його функція, звичайно, що на думку росіян була в тому, аби наводити удари атакамсами, а саме про застосування ракет атакамс росіяни пишуть навіть на рівні свого Міністерства війни, наводити ці атакамси на Кримський міст. І, мовляв, з'явився цей безпілотник розвідувальний, прилетів він з Сицилії, із бази НАТО Сігонелла, яка розташована на острові Сицилія. І декілька годин цей безпілотник нібито сканував ситуацію, перебуваючи справді у нейтральному повітряному просторі над Чорним морем. Ось як виглядає цей дрон, цей безпілотник, американська новітня розробка. Ну і, звичайно, що росіяни завжди дуже хвилюються, коли подібні літальні об'єкти, літаючи, з'являються у Чорному морі. Це, на їхню думку, зазіхає на безпеку окупантів у Криму, в українському Криму. І цього разу вони пов'язують появу цього Global Hawk безпілотника саме з ударами, які відбулися цієї ночі в районі Керчі. Так це чи не так, чи це просто розігралася російська фантазія? Тут вже в експертів будемо запитувати. От буквально за кілька хвилин чекаємо на включення генерал-лейтенанта Ігоря Романенка, авіаційного експерта, в наш ефір. Ну, тим часом можемо подивитися, що російське міністерство війни заявляло з приводу якраз сьогоднішньої атаки по Криму, по Керчі. Вони пишуть про збиття 8, здається, ракет «Атакамс», які летіли у бік Криму. Крім того, ще 8 безпілотників нарахували, які теж десь там нібито вдалося збити. Ну, от кажуть, що, знову ж таки, пресечен ряд попиток київського режиму совершить атаки з применением американських, значить, ракет і, можливо, дронів. Ну, от декілька таких повідомлень з'явилося від російського міністерства війни. Пишуть, що і дрони летіли літакового типу, причому навіть і на російську територію, не лише в Криму. Вони з'являлися, ці дрони, отже, на території Краснодарського краю. Нібито теж була проблема, пов'язана із появою українських безпілотників у великій доволі кількості. І росіяни заявляють, що їм 5 таких дронів вдалося перехопити. Знову ж таки, ставимо під сумнів цю інформацію, чи саме 5, чи вдалося перехопити. Але атака, бачимо, була не лише в районі Криму, але і поруч зовсім, вже на російській території в Краснодарському краї. Ну і нагадаю, що вже зранку, от буквально, коли ми готувалися до прямого ефіру, о 7 ранку приблизно у Криму, знову ж таки, лунали сигнали повітряної тривоги, пов'язані із появою якихось повітряних літаючих об'єктів, можливо, дронів, і знову перекривали рух по Керченському мосту. Тому будемо стежити вже за повідомленнями новими, які пов'язані з півостровом Крим, і також будемо стежити за появою супутникових знімків із того району, з району Керчі, аби зрозуміти, які саме об'єкти могли там бути уражені.